В Ужгороді відзначили народних депутатів, які домоглись виділення на фінансування потреб Закарпаття 85,5 мільйонів гривень у 2016 році. За вагомий внесок п'ятеро народних депутатів отримали найвищу нагороду Закарпатської ОДА за розвиток Закарпаття. Це абсолютно не так. Це депутати з різних фракцій, депутатських груп, з різних політичних партій. І тільки вони п'ятеро принесли Закарпаттю додаткові кошти на соціально-економічний розвиток. Згідно із розпорядженням голови ОДА, за відстоювання інтересів Закарпаття народні обранці отримали почесну відзнаку. Золотим ведмедиком нагороджується депутат Василь Петьовка. Дякую ще раз. Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Михайло Ланьо, Іван Крулько. Завдяки їм у 2016 році на потреби соціально-економічного розвитку різних районів краю для Закарпаття було виділено понад 85 мільйонів гривень. Голова обласної адміністрації каже, стільки коштів із держбюджету область отримала чи не вперше. Це для Закарпатської області дуже-дуже велика сума і наша, як кажуть, що ми можемо подякувати, і щоб виборці бачили, що люди працюють не гаслами, а працюють і реалізовують конкретні свої передвиборчі обіцянки. Основна сума коштів спрямована на різні проекти соціально-економічного розвитку окремих територій. Депутати кажуть, відзнакою приємно здивовані. Зараз нам треба намітити плани на 2017 рік і максимально раціонально державні кошти освоїти, щоб Закарпатті дороги, якщо вона асфальтується, простояла 10 років з гарантією і так далі. Ми попрацюємо в цьому році на тих нарадах продуктивно, конструктивно для Закарпаття. Василь Петьовка, народний депутат України, зазначив, готові відстоювати інтереси області і надалі. Адже на сьогодні є чимало сфер, які потребують додаткового фінансування. Зокрема, медицина, освіта, інфраструктура, соціальні потреби жителів, тому спільно з адміністрацією будуть відстоювати інтереси області. Я думаю, що з кожним роком у нас це буде відбуватися, будемо об'єднуватися навколо проблем Закарпаття і будемо добросовісно, чесніше відстоювати інтереси закарпатців. Тому що грошей державі ніколи не буде достатньо, їх весь час не вистачає. Нам треба якомога більше спільно з адміністрацією організовувати і відстоювати чесніші інтереси Закарпаття. Запропонували найближчим часом провести спільний круглий стіл за участі керівників краю та усіх народних депутатів області. І якщо ви сказали, що ми 5 депутатів залучили 80 мільйонів, порахуйте, скільки було, якщо би нас було тут мінімум 10 депутатів, які сьогодні є присутні у парламенті. Я вважаю, що було б правильно, щоб ви як стимул були розвитку області і залучили всіх цих депутатів, сіли за великий круглий стіл. На завершенні зустрічі народні обранці разом із головою ОДА домовились про тісну співпрацю. Варто сподіватися, що позитивна робота у 2016-му стане прикладом у депутатських планах на 2017 рік.